що ми знаємо про українське мистецтво. Який для нього характерний колір чи форма? Хто навчить нас розуміти його універсальну мову? Щоб ми заговорили нею до світу. «Умка» представляє першу музейну ретроспективу Тіберія Сільваші. Нашого видатного сучасника, що вирощує живопис та об'єднує довкола себе людей. Ця історія про нього, але про кожного з нас. Про безцінні сенси, про зв'язки, які художники прокладають з минулого у майбутнє. Тіберій запрошує вас у своє коло. Коло Сільваші у вересні в Українському домі.